з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Підтримували руський мір та дискредитували українську владу. На Дніпропетровщині затримали двох колаборантів. Несли все – одяг, харчі, ковдри. Як пункт незламності у дитячо-юнацькому центрі «Штурм» перетворився на центр єдності для постраждалих після ракетного удару на Перемозі. Щоб не плакати, ми сміялися, як українці підтримують бойовий дух жартами. І про це та інше більш детально. Вночі з РСЗВ окупанти вдарили по Нікопольщині. Під прицілом рашисти тримали Мирівську громаду. Туди прилетіло майже 50 реактивних боєприпасів. На щастя, люди вціліли. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджені 6 житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Також понівечені магазин, салон краси та пекарня. Території, які ворог накрив вогнем, наразі обстежують рятувальники. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Прифронтова Зеленодольська громада на Дніпропетровщині 2 місяці живе у тиші. Але люди не забувають, що ворог підступний. Тож завжди насторожі. Наразі у громаді намагаються відновити пошкоджені рашистами будинки. Облаштовують і пункти незламності. Про це повідомив міський голова Зеленодольська Дмитро Невеселий. Він також закликав мешканців не забувати про вибухонебезпечні подарунки від рашистів. Я кожного разу попереджаю людей бути уважними та обережними, нічого не торкатися руками. Якщо щось знайшли, зателефонуйте, краще ми прийдемо і підберемо ваші батарейки. Тому що дуже багато людей зараз дочувають мене, вчують мене і постійно дзвонять, навіть коли знаходять якусь там батарейку або ще щось, то лучше ми вийдемо, зберемо ці батарейки, чим хтось підніме вибухонебезпечний предмет. Визволили з палаючої квартири у Вільногірську, де СНСники витягли жінку з вогню. Довелося рятувати і її сусідку. Внаслідок пожежі оселя поруч була теж задимлена. Пожежа виникла на 4-му поверсі. Полум'я миттю охопило приміщення та знищило домашнє майно. Дим зайшов і в квартиру по сусідству. Обох жінок госпіталізували. Вони надихались чадним димом. Квартиру загасили. Ще одна пожежа сталася у Кривому Розі. Там зранку загорілася машина на автомийці. Пожежу локалізували менш ніж за півгодини. Полум'я пошкодило легковик, обладнання автомийки та стіни всередині. Загиблих та травмованих немає. Ще двох колаборантів викрила СБУ на Дніпропетровщині. Ворожу поплічницю, яка заперечувала збройну агресію РФ та виправдовувала дії окупантів, виявили у Кривому Розі. Це працівниця гірничо-металургійного підприємства. Вона сама мала проросійську позицію і нав'язувала її близькому оточенню. Запроданка не тільки приховувала антиукраїнські наративи, агітаційний контент черпала з проросійських ресурсів, а пости із підтримкою окупантів публікувала у соцмережах. Ще одного ворожого агітатора СБУ викрила у Павлограді. Він – працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури. Запроданець захоплювався путінським режимом і теж висловлював підтримку РФ. Під час обшуків у колаборантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та телефони. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури. Народна розвідка працює. Майже 500 000 українців вже скористалися чат-ботом «Є-ворог». Українці повідомляють про скупчення техніки бензовозів, розміщення боєприпасів, а також радіолокаційних станцій окупантів. А ще про місця знаходження їх позицій, артилерії та польових аеродромів, переміщення колон техніки. У Міністерстві цифрової трансформації наголошують, одразу після того, як ви надіслали інформацію у чат-бот, обов'язково видаліть листування з «Є-ворогом». Розмір компенсації збільшено. У 2023 році роботодавці отримуватимуть за працевлаштованих переселенців до 6700 гривень. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Для отримання виплат необхідно подати заявку, додати до неї копію наказу про працевлаштування переселенця
та довідку ВПО. Зробити все це можна на порталі «Дія», а також у центрі зайнятості за місцем знаходження роботодавця. Заявку треба подати не раніше, ніж через 5 днів з моменту офіційного працевлаштування. Нагадаємо, на Дніпропетровщині минулоріч урядовою програмою скористалося понад 500 роботодавців. Сумарно вони отримали майже 31 мільйон гривень компенсації за більш ніж 2 тисячі працевлаштованих людей-переселенців. Центр єднання. Так, між собою перейменували пункт незламності, що облаштували на Перемозі у дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Саме сюди з перших хвилин після трагедії люди несли одяг, харчі, ковдри. І вже наступного ранку у пункті було майже не пройти. Все догори заставлено допомогою. Зараз більшість речей розібрали, та все одно є все необхідне на перший час для постраждалих – від розкладачок до посуду. Щодня тут приймають нужденних, видають сертифікати на продукти та ліки, а також ведуть запис тих, хто хоче допомогти. Люди пропонують транспорт, житло і робочі руки для ремонту. Постраждалі в будь-який час можуть прийти до центру єднання, приготувати собі якусь просту їжу, погріти готову та зарядити телефони чи ліхтарі. Є у нас окрема маленька кімнатка, вона була з кроваткою, але в даний момент там виходить кімната матері дитини і плюс медицинська, будемо так, тому що, плюс у нас ко всьому дежурять кризові психологи і врач, і медсестра. Якщо дитячий психолог – це дитячий психолог, якщо взрослий – взрослий. А тим часом за кілька десятків метрів від центру єднання у будинку, в який влучила ракета, зранку до ночі гуркіт перфораторів та стукіт молотків. Люди потроху лагодять понівечені оселі. Вікна міняють за рахунок міста. З 2000 вибитих та пошкоджених вже встигли встановити майже 500. Продовжується робота по установці вікон. Це на сьогоднішній день саме первостепенне значення має, тому що холодно в квартирах і отоплення дали, воду холодну дали, електроенергію дали, ну і закриваємо тепер вікна. Тобто знімаємо пленку, знімаємо ті ОСБ, які закривали, і встановлюємо нормальні, красиві металопластикові вікна. 27 січня Дніпропетровщина повернулась до графіків стабілізаційних відключень світла. Жителі області закликають вмикати електроприлади по черзі, аби через велике навантаження не спричинити аварії на електромережах. Графіки відключень дивіться на сайті ДТЕК. Турбота про тих, про кого подбати нікому. Дніпро продовжує опікуватися бабусями та дідусями у міських терцентрах. Так, в одному з таких в НД-районі відремонтували 2 поверхи будівлі. Для стареньких зробили комфортні умови. Найголовніше, кажуть підопічні, все навкруги в доступності. Біля сантехніки та на сходах обладнали додаткові поручні. Зручніше стало і соцпрацівникам. І тепліше стало, і гарніше, і освітлення нам зробили таке. Дуже приємно, коли в нас все чистеньке, новеньке, от, і працювати хочеться. Я сюди хожу займатися тренажерами, фізкультурою, тому що в мене зі здоров'ям плохо. І я стараюся двигатися, тому що треба нам повернутися, війна закінчиться, будемо повертатися і відстраювати. За час Великої війни до Дніпра приїхали майже 190 тисяч переселенців. У перші місяці вони сотнями проходили через відділи терцентрів. Тут люди могли відновити документи, розшукати рідних. Хто не мав даху над головою, залишався тут жити. Місто продовжує опікуватися найбільш незахищеними категоріями населення. Хочу сказати окремі слова подяки всім працівникам територіальних центрів, тому що після початку повномасштабної війни на них дуже був такий потужний удар. Вони з першого дня війни опікувалися ВПО, допомагали їм, розподіляли їх далі, і тому зараз місто і далі буде всі необхідні робити кроки для того, щоб допомагати соціальній сфері та людям, які потребують допомоги. У Дніпрі дітей від 5 до 12 років вакцинують від коронавірусу. Лікарі кажуть, що саме вони найчастіше є переносчиками хвороби, тож імунізація важлива. Щеплення проводять Pfizer-ом та лише за згодою батьків. До цього ми щеплювали дітей з 12 років.
вакциною також Pfizer. Процедура щеплення також складається з двох обов'язкових доз та однієї бустерної, яку роблять через 5 місяців після повного курсу перших двох щеплень. Між першим та другим щепленням повинен пройти 21 день. Медики запевняють, сироватка зберігається в належних умовах, навіть коли немає світла. Усе завдяки генератору та спеціальним боксам, що підтримують необхідну температуру протягом 3 діб. Закладається на дно холодові елементи, які виймаються з холодильника, з морозилки. Перед тим, як закладати холодові елементи, їх на протязі 1 години розморожують, щоб був конденсат, водичка трошки, тобі ж льод і вода. Закладається низ, закладаються бока, потім всередину кладеться вакцина і зверху також накладаються холодові елементи. -10%. Настільки цьогоріч зменшили бюджет програми медичних гарантій. Замість 157 мільярдів гривень виділили 142. Про це у прес-центрі відкритого розказала начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталя Шуліка. Все через складну ситуацію в країні. Загалом передбачено 39 пакетів меддопомоги. Є інновації. Зокрема, пакет «Психологічне здоров'я». Декілька будуть пов'язані з реабілітацією. Реабілітаційні послуги у 2023 році розмежували на амбулаторні та стаціонарні. Серед пріоритетних – медичні пакети з охорони материнства та дитинства. Насамперед, реабілітація немовлят. Внесли зміни і до програми «Доступні ліки». Вона також не звертається, не зворачується, як це сказати. Є бюджет майже 5 мільярдів гривень на реімбурсацію лікарських засобів. І ми плануємо, що зараз в цій програмі 462 найменування лікарських засобів, 72 найменування інсулінів. І цього року також планується забезпечення через програму «Доступні ліки» смужками, тест-смужками для тих, хто хворіє на цукровий діабет. З лютого також будуть діяти безкоштовні препарати для пацієнтів, які перенесли трансплантацію. Зі стану виживання в стан спокою. З початком війни більшість українців перебувають у стресі. Щонедень то випробування на міцність, передусім психологічно. І в такі моменти тримати себе у руках стає надто складним завданням. Як правильно розпізнавати сигнали організму та що робити, якщо стрес став постійним попутником по життю? Аби знайти відповіді на ці питання, наша Дар'я Пшенична звернулася до спеціалістів. У зоні напруги. Майже рік українці знаходяться у стані неймовірної тривоги, боючись за своє життя та долю України. А останні трагічні події у Дніпрі, коли російська ракета поцілила у мирну багатоповерхівку, зовсім позбавили спокою. Ця трагедія, яка трапилась на Перемозі, це жахливо, це великий стрес для кожної людини в нашій країні. Взагалі це дуже важко оговтатися після таких подій, якщо чесно, це дуже болісно. Навіть якщо намагаєшся не вволікатися в ці новини, але все одно десь щось відкрив, якісь соцмережі, канали, все одно це впливає і це дуже болісно. Я думаю, що ми не оговтаємося ніколи. Від цього це трагедія не тільки для України, це трагедія для усього світу. І коли я дізналася, що таке сталося у нашому місті, я в шоці дотепер. Коливання настрою, поганий сон, відсутність апетиту, апатія та гнів. Такі відчуття можуть з'явитися у тих, хто переживає стрес, кажуть психологи. І це цілком нормально. Головне – не замовчувати проблеми. Якщо стрес короткостроковий, він нам допомагає. Допомагає адаптуватися, розвиватися, допомагає нам мобілізуватися, працювати, щось хотіти. Але є таке поняття, як дістрес. Це той стрес, який нам вже заважає, який нас виснажує, який він дуже довгий і він дуже негативний.
Фахівці наголошують, цей стрес може стати хронічним. Багато хто живе у такому стані роками, навіть не помічаючи. Але через це страждають ендокринна, серцево-судинна та дихальна системи. Знижується імунітет, пам'ять та здатність до концентрації. А ще стрес тягне за собою проблеми з харчуванням та часто призводить до переїдання або ж навпаки до втрати апетиту. Заїдання стресу – це такий спосіб отримання дофаміну. Це найлегший і найшвидший спосіб від їжі. Зазвичай від солодкої або від солоної жирної. Тому нас на таке тягне. Які наслідки цього? Стрес нікуди не зникає, він залишається. Але додаються проблеми зі здоров'ям. У вигляді порушень травлення, у вигляді набору ваги. І оця набрана вага, вона, як по закону обратного зв'язку, погіршує функціонування нервової системи і знижуючи нашу здатність, стресостійкість. Дихальні вправи, робота, інформаційна дієта – способи, які допоможуть зменшити негативний вплив війни на наше життя, кажуть психологи. Джерелами енергії також є сон, спорт, відпочинок та денне світло. Відволіктися та подолати стрес можна завдяки творчості. Знайдіть або відновіть своє хобі. Це гарний спосіб вивільнити емоції. Робити щось руками, така тактильність, підключення моторики дуже важливо. Чому? Тому що саме в момент праці руками наш мозок починає відновлюватися, відновлюються нейронні зв'язки, і організм самостійно відключається так від стресової ситуації і починає працювати зовсім в іншому векторі. Цінувати те, що раніше здавалося буденністю, любити своїх рідних та країну, вірити у краще. Три нескладні правила, які допоможуть тримати себе в руках та зберегти психічне здоров'я. І пам'ятайте, ви не самі. Дар'я Пшенічна, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Щоб не плакать, я сміялась. Хіба знала Леся Українка, що колись ці рядки стануть девізом для мільйонів українців? Велика війна не зламала наше почуття гумору. Навпаки, смартфони та гострі язики стали ще однією потужною зброєю. Доки світові лідери обурювались та висловлювали занепокоєння, українці з перших днів почали боротись. Хронологія з гумористичного фронту – далі у сюжеті. З першого дня і відразу в яблучко. А далі пішло-поїхало. Візьміть сімечки, положите сирині, щоб хоч підсолнухи росли, коли ви тут ляжете. Ви взагалі знаєте, де знаходиться? Це Конотоп. Це кожна друга жінка, це ведьма. Далі боронити починає і українська мова. Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровиться. Скажи слово «паляниця». До загонів з виявлення ворога долучаються й інші шиболети, тобто мовні паролі – нісенітниця та Укрзалізниця. Паляниця. Укрзалізниця. Укрзалізниця. Добре з медом полуниця, а без меду не така, дядя дядька петика. Поки світ зволікав, українці самі почали забезпечувати нашу армію технікою. Ось такий врожай навесні збирали фермери. А потім прийшла перша розплата до росіян – санкції. Домінос, бургер, кін, Макдональдс, кола, ханікен. А далі затоплений крейсер «Москва». Ракетный крейсер «Москва» затонул при буксировке в порт. Как рассказали в Минобороны, это произошло во время шторма из-за серьезных повреждений корпуса. Обана, Нептуны, две ракеты в лоба, була гордість Путіна, а тепер Спанч Боба. Бавовна у Криму. Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Ужгорода. Як здесь класно. А далі звільнення Донеччини, Херсонщини. Добрий ранок, Україна. Прокидається вся вала. Ворог з кожним днем вигадує нові способи нас залякати. Спочатку це була ядерка. Далі шахеди. А зараз відключення світла. Нарешті. Стухло. І поки нас боронить армія гусей. Та леопардів. Єс! Наливай!
не страшні ніякі свині та собаки. Тож, українці, готуємось генерувати меми про перемогу. Лада Донець, Анастасія Вільгова, Open News, телеканал «Відкритий». Незламний народ величної країни. Так, про українців сьогодні кажуть в усьому цивілізованому світі. Та як нам вдається триматися попри постійні ризики, тривоги та залякування? Знає лише кожен з нас. Про настрій та секрети стійкості дніпрян розпитала наша Катерина Аникієнко. Ранок п'ятниці. В одному з парків Дніпра нелюдно. Зустрічаємо пана Святослава. Він в молодості служив на фронті. Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення готовий був йти захищати Україну. Та в його віці вже не беруть. Та вже 11 місяців намагається тримати свій психологічний фронт. Настрій якого сьогодні? Відмінний. Не дивлячись на військовий стан, настрій все-таки хороший. А як ви тримаєтеся взагалі під час воєнного стану, під час тривог, під час обстрілів? Якого? Жалію тільки одне, що я не там. А тут через парк йде на роботу Олена. Вона працює на одному з підприємств майстриної електромережі. Весь цей час ані вона, ані її родина Дніпро не полишала. Запевняє, тримається. У нас колектив хороший, завжди все на позитиві, тому у нас отак. От. Стараємося шутити. А що переживати? У нас тут не найхудша ситуація, тому нічого страшного. По сравненню, якщо сравнювати з другими, то у нас все окей. Біжить на роботу і пані Тетяна. У неї свій секрет, як гідно пережити непрості часи. Спокій знаходить у Біблії. Мені дуже подобаються втішні слова, які знаходяться саме там. От, наприклад, я сьогодні ж читала такий вірш в Біблії «Перевод нового світу», Псалом 46 глава. Перший вірш, там сказано: «Бог – наше убіжище і сіла, Он готов помочь в любой біді». І ну, такі вірші, вони мене зранку настраюють на позитив, і я так стараюся. А пані Валентина у парку щоденно. Вона гуляє тут зі своїми собаками. Каже, тривоги мало бентежать, бо всі думки лише про одне. Ну як? Додому хочеться. А звідки ви? Із Донбасу, з Краматорська. Донецька область. І собачок також забрали? Ну так, да, їх не залишиш, жалко їх. Людей жалко, а собак теж жалко. Та на відміну від власниці, собачку Соню обстановка навкруги таки дратує. І не на жарт. Серед тих, кого зранку зустріли у парку, і військовий медик Наталя. Каже, відволіктися від війни не виходить, але її робота і розуміння, що приносить неабияку користь, допомагає пережити всі жахи війни. Попри все, Наталя старається не впадати у розпач. Це взагалі морально складно, дуже складно, але стараємося максимально себе підтримувати в гарному настрої, тому що наші хлопці цього потребують. І так як ми медики, військові, і стараємося якомога більше і краще їх підтримувати саме гарним настроєм. А пан Юрій військовий вже у минулому. Говорить, спокійний, бо знає, війна війною, але ж буденні справи ніхто не скасовував. Я знаю, що мені треба встати утром, зробити зарядку і йду. Чого мене черти несуть? Треба. Любі війни закінчуються міром. Зараз треба бути спокійними. Тож, попри постійний російський терор, залякування та спроби підкорити собі українців, ми стоїмо та віримо в перемогу, віримо в країну та віримо в себе. Катерина Аникієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». До Центральної бібліотеки Дніпра завітав кобзар Юрко Фединський з туром «Різдво на фронті». Чоловік вже виступав на прифронтових ділянках Донеччини, у Харкові, Запоріжжі, Нікополі, Херсоні та Миколаєві. Музикант українсько-американського походження за допомогою музики доносить до американців, європейців та українців інформацію про волонтерство, війну та культурну спадщину нашого народу та історію України. Інформація до людей з інших країн світу, Європи, Америці і вся планета знов, що вони можуть зробити, щоб світ не знищився через один злий цар. Я передаю, що тут відбувається, як американці можуть допомагати, що в нас є, що відбувається через моя канал новина. І я знайшов, що це не є музика, це є передання дух через голос предків, лідери, як Мазепа, Шевченко, Сковорода,
І вони розкажуть нам сьогодні через пісні створені для війна, щоб Україна залишила українська Україна, а не московська Україна. У Дніпрі розігрують футболку відомого футболіста. Належала вона Матеусу, бразильцю, який грав за ФК Дніпро. Аби отримати її, треба задонатити 250 гривень. Що більше донатів, то більше шансів на перемогу. Кожному учаснику присвоять номер. Лотерея відбудеться 1 лютого о 18:30. Виручені кошти підуть на ЗСУ. Реквізити на екрані. І до новин спорту. Українська біатлоністка Анастасія Меркушина стала чемпіонкою Європи. Спортсменка здобула перемогу у спринті і принесла Україні золото. Анастасія чисто відстрілялась на обох вогневих рубежах, віддала усі сили на дистанції і показала перший час на фініші. Золото біатлоністка присвятила Україні. Загалом збірна України на чемпіонаті Європи у швейцарському Ленцерхайді виборола 3 медалі. Сьогодні весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме 27 січня 1945 року були визволені в'язні найбільшого нацистського табору смерті – Аушвіц-Біркенау. Голокост призвів до знищення однієї третини євреїв і незліченних жертв серед представників інших меншин. Це трагічна сторінка в історії всього людства. І вже майже рік, як відбувається геноцид українського народу. Ми знаємо, хто за цим стоїть, і впевнені – винні неодмінно будуть покарані. На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Тримаємося разом.